вистраждали. Нацкомісія із питань енергетики та ЖКХ рекомендувала ухвалити постанову про підвищення тарифу на розподіл природного газу. Я нагадаю, подібного рішення від НКРКП облгази чекали більше ніж 3 роки. Подробиці у матеріалі. Десятки засідань комісії, звернення до судів та навіть акції протесту. І його нарешті почули декілька десятків працівників та майже півсотні представників операторів газорозподільних мереж. Одне з головних питань на засіданні комісії НКРЕКП – нова модель розрахунків за газ. Порядкувати питання визначення потужності, зокрема для її замовлення послуг та визначення тарифів. В НКРЕКП пропонують замовляти обсяги доставки газу. 2 роки тому регулятор намагався перейти до визначення тарифів за технічною потужністю лічильників. За словами представників Нацкомісії, ця формула застаріла та невигідна. Зокрема, фінансове навантаження велике на споживачів протягом опалювального сезону і нерівномірність надходження коштів для забезпечення сталого функціонування газорозподільної системи. Новий алгоритм розрахунків допоможе розгрузити фінансовий тягар українців. Тепер сума платежів за доставку газу буде розбиватися пропорційно на 12 місяців. Вона визначатиметься на основі минулорічних обсягів. Тобто споживач має дві можливості. Або прийти замовити, або по замовченням застосовується обсяг за попередній рік, який пропорційно використовується як потужність 1/12 річного обсягу споживання минулого року. Окрім того, впровадження дозволять більш якісно обслуговувати газотранспортні мережі. Це 285 тисяч кілометрів газорозподільних систем, які утримуються незалежно від того, чи споживаєте ви газ. Тому ми просимо комісію, по-перше, виконати вимоги закону і, по-друге, дослухатися до газорозподільних підприємств, які, в принципі, ми вважаємо, не чули 3 роки. І впродовж цього періоду облгаз зазнавали шалених збитків. Тільки за останні 3 роки компанія надрахувала більше 25 мільярдів гривень. Головна причина – низька вартість послуг. Наразі за постачання споживачі сплачують лише 8% від суми в квитанції, в той час як в Європі – до 30%. І як результат – низькі зарплати та труднощі з ремонтом газопроводів. Тариф не переглядався більше 3 років. Середня заробітна плата в діючому тарифі значно менша за зарплату по регіону. Середня зарплата була закладена 5600 гривень. Незважаючи на дворазове вже підвищення мінімальної заробітної плати, практично ми не мали змоги підняти заробітну плату наших працівників в зв'язку з тим, що вже 3 роки не переглядалися тарифи на розподіл природного газу. Зрештою, НКРЕКП постановили переглянути тариф на розподіл природного газу. Таке рішення дозволить облгазам підняти зарплатню своїм працівникам в середньому до 13,5 тисяч гривень. Втім, головною проблемою втрати кваліфікованих кадрів це не вирішує. На самом деле все облгазы, нам всем предстоит пройти еще тяжелый путь, потому что даже вот это решение, которое в основном касается пересмотра зарплат, да, оно поможет нам начать восстанавливать наше предприятие, да, и заполнить те сотни вакансий. Нова формула розрахунку за газ та розподіл тарифу мають вступити в силу з 1 листопада. Віктор Волков, Олексій Гребінка, подробиці, телеканал Інтер.